Самохідна артилерійська установка «МСТА-С» – одна з небагатьох зразків військової техніки росіян, яка вціліла та ще зможе приносити користь нашим Збройним силам. Решту ж техніки наші захисники знищили ще на підступах до міста. Дорога до Ізюму всіяна залишками російської техніки, яку наші військові знищили під час наступальних операцій. Сотні танків, БТРів та БМП ржавіють в українських полях. Десятки одиниць загарбницької техніки стягують в одне місце. Тонни російської броні нагадують кладовище, яке наші воїни поповнюють щодня. Ми зараз знаходимося в в'їзд міста Ізюм. Багатої випаленої техніки спалено. Техніка належить російським військам, які наші ЗСУ, Збройні сили України, знищили. У самому місті можна зустріти й розхвалену важку вогнеметну систему «Санцепьок», яка була вражена професійністю українських воїнів. У місті є багато важкої техніки, яка теж розроблена, розхвалена, і кругом міста також є багато ще техніки, яка спалена і знищена. Згорівши танки разом з екіпажами, перевернуті МТЛБ та БМП стануть символами майстерності та хоробрості наших захисників.